безпілотне летюче таксі. Зовсім скоро воно зможе привозити реальних пасажирів. Авіабудівний гігант Airbus презентував відео чергового випробування своєї довгоочікуваної новинки. Ім'я тому диву – Вахана. Поки що політ тривав без людей, однак аеротаксі вже без помилок вертикально злітає та переходить до звичайного режиму польоту. Швидкість його зросла до 90 км за годину. Передні та задні крила у безпілотника рухомі, що дозволяє капсулі чудово маневрувати у міських умовах. Вахана обладнана електромоторами, відповідно для пасажирів навіть заміська подорож не сильно відрізнятиметься за вартістю від звичайного таксі. Коли аеротаксі зможуть протестувати пасажири, у компанії поки що не повідомляють. Кажуть, що треба провести безліч тестів, зокрема з повітряної безпеки, але припускають, що це відбудеться не раніше 2020 року.